Вітаю, мене звати Валентина Самар. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Щовівторка о 20:00 ви можете бачити наші програми в ефірі телерадіокомпанії «Чорноморська» через супутник, онлайн та в найбільших кабельних мережах країни. А будь-якої зручної миті ви знайдете наші розслідування, сюжети і відеоблоги на каналі Центру журналістських розслідувань в YouTube. Підпишіться, аби не пропустити корисну і достовірну інформацію та підтримати нас, вільну кримську журналістику. Тему сьогоднішньої програми команда Центру журналістських розслідувань та кримські громадські організації, правозахисники і аналітики буквально вистраждали. 18 травня цього року в Верховній Раді України нарешті зареєстровано проект закону про скасування закону про вільну економічну зону Крим, ініційований народним депутатом Рустемом Умєровим і підтриманий представниками фракцій «Голос», «Слуга народу» і «Європейська солідарність». Важко сказати, скільки розслідувань, статей, новин, ефірних, позаефірних годин ми та наші колеги присвятили необхідності скасування закону про вільну економічну зону Крим, закону, що дискримінував громадян України, що мешкають в Криму і Севастополі, наділивши їх статусом нерезидента, тобто, по суті, іноземця, позбавив прав і наділив принизливими обмеженнями від перетину адмінмежі з Кримом до облаштування переселенців на вільній території. З іншого боку, завдяки цьому закону українські олігархи змогли продовжити свій бізнес на півострові, чим дуже допомогли російським окупантам утримувати Крим. Москва не особливо переймалася, чим їй годувати зростаючу армію військових та чиновників, бо українські фури гнали їм харчі і все необхідне, поки Росія облаштовувала на півострові гігантську військову базу. Тобто ми туди молочку, а окупанти – ракети. Фури зупинила громадянська блокада, але підприємства українських бізнесменів, політиків продовжують поповнювати бюджети окупантів. Але важливо не тільки скасувати цей ганебний закон, важливо внести в законодавство норми, які поновлять порушені ним права громадян, які нарешті врегулюють економічні відносини з тимчасово окупованими територіями і підсилять кримські західні санкції, дію яких режим вільної економічної зони підривав. Як це зробити, будемо говорити із експертами, які багато зусиль доклали до цієї роботи. Але на початку нагадаємо хронологію прийняття і спроб скасування вільної економічної зони Крим. – 12-14 серпня 2014 року. У Донецьку та Луганську області вторглися батальйонно-тактичні групи Збройних сил РФ, що відтісняють українські війська до державного кордону. З території Росії систематично ведуться артилерійські обстріли українських підрозділів. Батальйон Крим тримає оборону на Савур-Могилі. А в Києві Верховна Рада з двох спроб прийняла закон про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. І це була фактична фальсифікація рішення парламенту, яке зобов'язувало уряд Арсенія Яценюка подати проект про економічні відносини з окупованим Кримом. Кримські громадські організації закликають президента Петра Порошенка ветувати закон, який допомагатиме Росії утримувати захоплений Крим. Натомість 25 вересня 2014 року президент Порошенко підписав закон. Українська митниця почала працювати з Кримом як з територією іншої держави, а окупаційна влада Криму повідомила, що завдяки закону очікує зниження цін на українські товари на 20%. За рік роботи ВЕС Крим до окупованого півострова тільки за офіційними даними було завезено товарів на $1 мільярд. Таким чином, закон про ВЕС Крим дозволив окупантам забезпечити окупований півострів всіма видами товарів за рахунок України, втримати економіку окупованої території від колапсу, забезпечив кримським підприємствам постачання сировини та ринки збуту і загалом мінімізував видатки РФ на утримання окупованої території. 20 вересня 2015 року активісти кримсько-татарського руху за підтримки добробатів розпочинають торгову блокаду Криму, аби запобігти постачанню української продукції на окуповану територію Криму та Севастополя. 25 вересня 2015 року президент України Петро Порошенко обіцяє народним депутатам Рефату Чуварову і Мустафі Джемілєву подати проект закону про скасування ВЕС Крим. Результаты нашего сегодняшнего разговора Мустафа Джемилева, мои и президента Украины Петра Алексеевича Порошенко позволяют мне на это очень надеяться, что это будет не только законопроект, инициированный президентом, но он будет определен в качестве первоочередного. Я сегодня очень много знаю
как принимался этот закон год назад. И более того, теперь-то нам понятно, какие вообще для нас, даже организаторов, не совсем ожидаемые нарывы мы вскрыли. Я могу сказать о том, что благодаря 4-5 дням акции уже подняты десятки и десятки фиктивных фирм. У каждый товарооборот определяется сотнями миллионов гривен. Однак своєї обіцянки Порошенко не дотримує. 6 жовтня 2015 року учасники товарної блокади Криму підривають опору електропередач, якою в окупований Крим постачається електроенергія. 4 листопада 2015 року народний депутат Олексій Гончаренко реєструє проект закону про скасування закону про ВЕС Крим, але Верховна Рада його не розглядає. Постанова Кабінету міністрів про обмеження товарообороту з окупованим Кримом прийнята під тиском громадської блокади. Вступає в силу тільки 17 січня 2016 року. 2016-2017 роки проекти закону про скасування ВЕС Крим мандрують відомствами, не потрапляючи до парламенту. 18 січня 2018 року. З проекту закону про особливості державної політики на окупованих територіях в Донецькій і Луганській областях вилучено поправку Рефата Чубарова щодо скасування ВЕС Крим. Натомість голова Верховної Ради України доручив голові Комітету Верховної Ради з питань митної та податкової політики Ніні Южаніній створити робочу групу для напрацювання відповідного законопроекту. 9 лютого 2018 року відбулося перше та єдине засідання робочої групи з ВЕС Крим. Її подальшу роботу Ніна Южаніна саботувала, про що Центр журналістських розслідувань розповідав у розслідуванні, як Ніна Южаніна весь Крим врятувала. Нагадаємо, що Южаніна належить до близького кола Петра Порошенка і тривалий час працювала фінансисткою в його структурах. Я не затримую засідання робочих груп, тому що зняла з себе це питання, оскільки не можу його вирішити на базі комітету. В Україні змінюється влада, президент, парламент, уряд. У переформатованому Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій розробляють черговий проект про скасування закону про ВЕС Крим. У Криму продовжує працювати український бізнес. Морським шляхом поставляється український ільменіт на титановий завод олігарха Фірташа. Схеми подвійної реєстрації в українській та російській юрисдикціях дозволяють обходити обмеження, введені західними санкціями. 12 лютого 2020 року парламентський комітет з прав людини і тимчасово окупованих територій на виїзному засіданні у Херсонській області ухвалює рішення про розробку проекту скасування закону про ВЕС Крим. Робочу групу очолив секретар комітету Рустем Умеров, фракція «Голос». Підготовка законопроекту про скасування ВЕС Крим йде повільно через тривалі узгодження з центральними органами влади. Але процес значно прискорюється завдяки ідеї заступниці міністра закордонних справ Емінет Джепарової, підтриманої президентом. Володимир Зеленський ініціює створення Кримської платформи – міжнародного майданчика для координації дій з деокупації і реінтеграції Криму. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. До початку саміту Кримської платформи, що відбудеться 23 серпня у Києві, влада змушена у короткий термін надолужувати вирішення проблем, що ігнорувались чи свідомо гальмувались у минулі роки. У пакеті так званих кримських законопроєктів і скасування ВЕС Крим. 18 травня у Верховній Раді реєструється кілька важливих проєктів. Президентський – про корінні народи України, депутатський – про скасування ВЕС Крим та внесення змін до низки чинних законів, податкового та митного кодексів. Рустем Умєров впевнений, що до кінця поточної сесії депутати приймуть ці закони. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогоднішня програма про скасування вільної економічної зони Крим і прийняття натомість змін до законів, які відновлять українським громадянам в Криму порушені права і врегулюють економічні відносини з тимчасово окупованими територіями. Ольга Куришко, координаторка-юристка громадської організації «Кримсос», одна із тих правозахисників, без яких скасування закону про ВЕС Крим і напрацювання проєктів нових не відбулося. Доброго дня, Ольго. Добрий день.
Отже, Ольга, що скасовується, власне кажучи, оцим от кількома законами, які натомість закону про весь Крим збираються прийняти, які вже зареєстровані, і що із цього, що вводиться, воно вводиться вперше. Ті новели, яких взагалі не було в українському законодавстві стосовно громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Власне кажучи, коли ми підійшли до питання про що ж ми, власне, маємо скасувати і що ми маємо передбачити у інших законах, ми поділили нашу роботу на 3 частини. Перша частина – це правозахисна, друга частина – це економічна, і третя частина – це частина, яка пов'язана зі свободою перетину. Я думаю, що як представник громадської організації я маю більше розповісти про правозахисний компонент і про те, що ми запропонували, і те, що ми намагаємося скасувати. Перш за все, це питання дуже болить і дуже часто задається нам на гарячій лінії, це по перевезенню речей. Оскільки законом про весь Крим було встановлено і поширено дію митного законодавства на умови перетину адміністративного кордону з окупованої території. Історія була така, що після прийняття закону України про весь Крим була окрема постанова Кабінету міністрів, яка визначала перелік дозволених для перевезення речей. Вона була скасована в судовому порядку, але через те, що дія митного кодексу поширювалася саме на ці відносини, застосовувалися положення митного кодексу, а саме вимога, є перелік речей, які дозволені для перевезення, це 23 пункти, є 24-й, який мав би розширити цей перелік, але він чомусь не застосовується до цього порядку перевезення. Таким чином, фактично були встановлені вимоги по перевезенню речей як для державного кордону, але для адміністративного кордону з окупованою територією. Як у результаті більшість людей не змогли і мали складності з перевезенням особистих речей або речей, які необхідні для використання власного, тих речей, які люди хотіли вивезти із Криму, бо переїжджали на підконтрольну територію, на постійне місце проживання. І наша пропозиція була наступна, щоб скасувати цей перелік дозволених для перевезення речей і визначити перелік заборонених для перевезення речей. Це можуть бути речі, які є загальновизнаними для заборони, це там зброя, наркотики, наприклад, психотропні речовини, тобто ті правила, які застосовуються при перевезенні, є загальними і є зрозумілими. Це найбільш підходяще слово, які є зрозумілими, що людина знає, що вона не може і не має права це перевозити. І з іншого боку, це баланс, в тому числі з боку держави і для держави, оскільки вона ж також не зацікавлена у перевезенні якоїсь контрабанди або зброї з окупованої території. І інше нововведення, якщо цей перелік речей був визначений відповідно до правил митного кодексу, ми пропонуємо, щоб цей порядок речей, які заборонені для перевезення, визначався профільним міністерством. Це своєрідна калька з ситуації, яка склалася з окупованою територією Донецької і Луганських областей. Це стало можливо для них, чому це не може бути можливим для Криму, якщо держава вважає, що ці території окуповані. Тому ми скористалися такою можливістю і запропонували. І якщо раніше були розмови про те, що це неможливо, але тепер у нас є наглядний приклад того, що це можливо, тому це запропонували. Інший момент, який був пов'язаний, він більш економічний, але також порушував права громадян. Звичайних громадян, які не є фізичними особами-підприємцями або юридичними особами, тобто не є засновниками, це статус нерезидентства. Цей статус нерезидентства вже давно закріпився за ними і псував їм життя як в сфері отримання банківських послуг, так і в сфері податкового законодавства. Тому ми запропонували внести зміни в податковий кодекс і скасувати, тобто ми взагалі прибрали це положення про нерезидентство і дуже сподіваємося, що у нас не буде перепон і ця наша пропозиція пройде.
Оля, ну тобто із скасуванням закону, визнання вірніше таким, що втратив чинність закону про створення вільної економічної зони Крим, в небуття з нашого життя мають піти постанова 1035, або ж вона має бути повністю змінена на абсолютно іншу природу визначення того, що можна, що не можна перевозити. І по-друге, наказ Національного банку України 699, хоча Національний банк, треба сказати, пішов навіть попереду законодавця, і вже відмінив такі дискримінуючі норми, які існували раніше і зараз не обов'язково навіть при відкритті рахунку розіслали листа ще в кінці минулого року про те, що всі мешканці окупованих територій Криму і Севастополя є громадянами України, є резидентами, і відтак не треба вимагати ніяких листів. Але ж, як ми знаємо, як завжди буває, закон приймається, дається ще кілька місяців на приведення нормативно-правової бази, підзаконних актів у відповідність з ним. І от потім точиться цей такий період дуже-дуже довго. Які одночасно приймаються закони для того, щоб зробити це максимально швидко? І чому 3 місяці в цьому проєкті передбачено на вступу у чинність, у дію цього закону? Коли ми почали працювати, ми побачили, що є багато прив'язок до закону про вільну економічну зону Крим в інших нормативно-правових документах, не в законах, а в підзаконних нормативно-правових актах, які можуть бути невидимі. Ну, наприклад, вони не говорять про те, що відповідно до вимог закону України про створення вільної економічної зони Крим, але вони тим чи іншим чином регулюють відносини, які пов'язані з цією ситуацією. І оскільки потрібен час для приведення у відповідність, і це є таким правилом. Взагалі закон про визнання таким, що нечинний закон України про весь Крим, він достатньо є широким і він зачіпає дуже велику кількість питань, які пов'язані з різними сферами діяльності, з різними сферами господарської діяльності. І для того, щоб правильно і розумно зробити всі зміни поступово, був виділений цей час. Окрім того, якщо, наприклад, з основним законом все більш-менш зрозуміло, я так передбачаю, що великі будуть точитися дискусії навколо 2 інших законопроєктів. Це про внесення змін до Податкового кодексу і до Митного кодексу. І для того, щоб ці переговори і ці питання вони швидше вирішувалися, ми встановили такий термін, щоб люди, які зацікавлені у прийнятті цього законопроєкту або внесення своїх пропозицій, притомних, аргументованих і логічних, вони мали час на це також щоб надати ці пропозиції. Справа така, що от ці люди, які там зображені на фурі, яка там умовно везе дозволені весь Крим економічні можливості для продовження бізнесу в Криму або на території Криму. Ці всі люди мають, якщо не фракції, то групи у Верховній Раді України. Наскільки легким буде проходження цього законопроекту, на ваш погляд? Я знаю, що ви спілкувалися із представниками центральних органів влади, із представниками різних комітетів і фракцій у парламенті. Наскільки буде важким проходження цього законопроекту? Бо всі 7 років цьому противилися. Моя особиста така думка, що це буде важкий етап, і для мене насправді це тільки початок роботи. Тобто написати або запропонувати пропозиції – це півсправи. Найбільша справа і найбільші виклики починаються вже тоді, коли це є текст, з яким який необхідно вичитати, до якого необхідно офіційно надати пропозиції. І ми вже зараз отримуємо пропозиції від центральних органів виконавчої влади, які потрібно обговорювати, наприклад, чи треба їх включати, чи не треба включати. Стосовно політичної ситуації, більшість людей, які були зацікавлені в дії цього закону, вони зараз вже не є такими важливими гравцями на економічному полі. Це по-перше. По-друге, є зараз така політика, яка направлена в сторону Криму.
правозахисників почули, є Кримська платформа, і ми завжди говоримо про те, що напередодні Кримської платформи ми маємо прийняти цей законопроект, оскільки коли будуть поважні гості, вони все одно будуть питати про це. І ми, як правозахисники, їм скажемо про це, що є законопроект, закон, який дозволяє економічну діяльність з окупованої території. На противагу тим санкціям, які були введені і країнами з Європейського Союзу, і Україна також хоче прийняти свій закон про санкції. Тому я думаю, що просто у цих людей, які будуть проти, в них не буде іншого виходу, аніж як прийняти ту пропозицію, яка зараз є. Дякую. Це була Ольга Куришко, координаторка та юристка громадської організації «Кримсос». Отже, натомість закону про ВЕС, що скасовується, вносяться зміни до Митного і Податкового кодексів та закону про забезпечення прав і свобод та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Зокрема, там наповнюється змістом стаття 13 «Особливості економічних відносин», яка відсилала раніше до спеціального закону, який мав би розробити уряд Яценюка, а натомість у Раді протягли закон про вільну економічну зону. І цей проект закриває чимало корупційних лазівок. Наприклад, ліцензії, сертифікати та дозволи вважаються недійсними на тимчасово окупованій території, заборона поставок води на товари, вироблені на тимчасово окупованій території, не зможуть більше видаватися українські сертифікати походження. Детальніше про цей законопроект та інші, без яких новий механізм державної політики щодо Криму та його деокупації просто не працюватиме, говоритимемо із Андрієм Клименком, керівником Інституту чорноморських стратегічних досліджень та головним редактором порталу Black Sea News. Доброго дня, Андрію. Доброго. Отже, яким, на ваш погляд, має бути формат і логіка нових економічних відносин з тимчасово окупованими територіями? Якщо сказати простими словами, що громадяни України і засновані ними компанії можуть робити на тимчасово окупованій території Криму, а що не повинні робити в плані господарської діяльності і також їхніх прав? Ну, оскільки ми розбираємо той законопроект про відміну ВС Крим, да, та перенесення з нього деяких положень, які слушні до інших законів України. І перш за все, ну, самий перший закон про окуповані території, про окуповану територію, як коротко би його звикли називати, то я скажу так, що те, що перенесено, нюанси, які перенесені із закону про ВЕС, вони слушні, але вони не, на мій погляд, вони зараз вже не відповідають, 7 років пройшло, так, більше 7 років пройшло, вони не відповідають сучасному розумінню всієї ситуації. Що саме я маю на увазі? І це, власне, відповідь на ваше питання. Тобто, ми вже кажемо, і зараз, нарешті, після 7 років розпочалась робота по синхронізації санкцій, українських санкціями європейськими, американськими та інших цивілізованих країн у зв'язку з окупацією та намаганням анексувати Крим. І оця синхронізація має бути, має знайти своє відображення і в цьому законопроекті про окуповану територію українському. Що я маю на увазі? Що спочатку там треба додати фразу, яка описує, що можна, а що не можна робити, що не можна робити на окупованій території. І якщо ми кажемо про міжнародні санкції, то у такому простому вигляді кримські санкції забороняють польоти літаків та заходи морських суден до портів і аеропортів Кримського півострову, експорт та імпорт продукції та послуг з території окупованого півострову, зокрема, фінансові послуги, страхування, лізинг, інвестиції, туризм, кредитування та будь-які контракти з підприємствами, що працюють під юрисдикцією Російської Федерації на території Кримського півострову. Мені здається, що ця досить коротка формула, вона описує майже весь спектр ситуацій, що там не можна робити. І нарешті я б сказав, що
наразі, особливо у процесі підготовки до інавгураційного саміту Кримської платформи, який планується, як відомо, там 23 серпня цього року, Україна вже досить просунулась у формулюванні і розумінні політики невизнання. Що таке політика невизнання? І ми з вами, і ваш проєкт неодноразово, і ми писали про... Справа в тому, що є вже досить багато відомих типових ситуацій. Ну, наприклад, коли з'являються, і в тому числі, на жаль, в Україні, в книжках, в інтернет-ресурсах карти, де Крим зображено не так, як треба, так? Або люди їздять, політики їздять до Криму, так? І значить, і це можна продовжувати, цей список. І я думаю, що деякі тези, які вже зрозумілі з політики невизнання, автори законопроекту можуть попросити в Міністерстві закордонних справ України, яка зводить зараз ці формулювання, і тобто прописати там, що політика невизнання означає, що не можна зображувати Кримський півострів на географічних, навігаційних, авіаційних та інших картах, що не можна толерувати ситуації, коли в якихось делегаціях на міжнародних форумах так, беруть участь представники окупаційної влади або окупаційних структур, що чиновники, муніципальні, державні, депутати всіх рівнів, що їм вкрай не рекомендується їздити до окупованого Криму. Да, і нарешті, значить, що тут можна навіть прописати такі речі, які дуже важко прописати чітко в законопроекті. Ну, ми з вами знаємо і говоримо вже багато років, що працюють торгові марки, бренди на території Криму. От, тобто, і це дуже важко відслідкувати. Ну, як правило, ми знаємо, як це робиться. Тобто ліцензію на право використання брендів отримує російська компанія в Москві, в Петербурзі або в Краснодарі. Вона створює свою дочку автосервіс, наприклад, да, або сервіс по продажу спортивного одягу на території окупованого півострову і вішає там ту ліцензію, що це бренд Adidas чи що це бренд Mercedes на значить, автосервісі. Тобто це треба теж прописати, що неприпустимо, і законодавець України вважає, що неприпустимо використовувати так міжнародні бренди на цій території. Андрію, я трошки зупиню, бо наше дуже великий шмат про іншим законом я б хотіла з вами проговорити. А дивіться, тобто, якщо коротко сформулювати, то на ваш погляд закон, оці зміни, які вносяться у закон про гарантії прав і свобод громадян України в Криму, вони повинні включати в собі фактично синхронізацію із секторальними санкціями, які щодо Криму застосували на західні партнери. Плюс, як ви сказали, врахувати ті схеми, які вже Росія придумала для того, щоб обійти ці санкції, також їх прописати, заборонити своїм громадянам те, що забороняють своїм громадянам Європейський Союз або Сполучені Штати Америки. Але абсолютно є ще одна обставина, без якої оці всі нові закони українські, в тому числі і оновлений закон про санкції, не будуть працювати. Бо дуже-дуже велика, скажімо так, велике поле не унормовано, законами не прописано, яке стосується кордонів України по морю, по Чорному морю, по Азовському морю. І ми можемо скільки завгодно закривати свої порти, скажімо так, але ці дірки у нашому кордоні, вони про себе дадуть знати. Я зараз вам задаю питання як члену морської платформи. Які ви рекомендуєте закони прийняти для того, щоб оновлена держполітика щодо деокупації Криму все-таки була більш ефективною і мала результат? Ну, дякую за це цілком актуальне запитання. І насправді воно теж пов'язано з Кримом. Справа в тому, що в нас в Україні за 30 років незалежності і переважно не з вини України, а виходячи з політики, яку проводив наш сусід Російська Федерація, ми
ми не маємо кордону виключної морської економічної зони з України і Росії. Ми не маємо морського кордону в Чорному морі і в Керченській протоці з Російською Федерацією. Тобто ми посилаємось всі на ті координати, які були, на ті, які ми надсилали, але ця процедура не була не завершена. Що стосується Чорного моря, в нас є зовсім така скандальна дірка, яка в нас от є територіальні води, да, якщо просто казати, 12-мильна зона. В нас немає закону про територіальні води, про територіальне море України. Його основні положення прописані в законі про держкордон, але це має бути окремий закон. А, наприклад, закон про прилеглу зону, чи ще 12 миль після територіальних вод, у нас є закон, а закону про територіальне море нема. І тому, коли ми кажемо, що треба заборонити оту заборонену зону навкруги Криму, що мій колега-юрист Богдан Устименко просуває цю ідею і ми йому допомагаємо, а у нас немає закону про територіальне море. Ми не можемо юридично чисто це заборонити. І нарешті потрібно вирішувати щось з делімітацією кордону в Азовському морі. Бо це спільне море, спільне внутрішнє море, воно не лізе в цю ситуацію. Ми маємо сьогодні і не тільки кораблі берегової охорони ФСБ впритул до Маріуполя або Бердянську. Ми маємо сьогодні декларації. Ми не бачимо цих суден, які немов би ведуть розвідку прісної води, яка за думками кримських окупантів там під Азовським морем. Це все робиться на території Азовського моря, де не визначені кордони. І тут треба це приймати політичне рішення і запускати. Звичайно, що Російська Федерація не дасть свого погодження ні на одну, ні на іншу, ні на третю проблему, про яку я сказав, але існують в світі односторонні процедури, які треба запускати, діяти через Організацію Об'єднаних Націй. Тобто це морська політика невизнання, я так її називаю, і вона складається з декількох законів, які треба приймати. Або є таке дуже актуальне. Всі ми бачимо, яка кількість навчань з бойовими стрільбами проходить у виключній морській економічній зоні України. А в нас немає в законі про виключну морську економічну зону положення про те, що військові навчання та стрільби мають бути погоджені з країною, якою належить. Тобто там теж є дірка в законі. Тобто це треба вирішувати і вирішувати досить ефективно, поки все це на перших шпальтах. Ці законопроекти вже розроблені, я так розумію, експертними центрами вашими, чи ні? Ви готові одним реченням? Чи можна їх уже сьогодні запропонувати законодавцю? Сьогодні ні, але я думаю, що до кінця року так. Дякую дуже. Андрій Клименко, керівник Чорноморського інституту стратегічних досліджень і головний редактор порталу Black Sea News, завершив нашу частину, яка стосується вільної економічної зони Крим, скасування цього закону і прийняття натомість інших якісних законів, які унормують економічні відносини з окупованими територіями і повернуть права громадянам України на цих територіях. І завершуємо ефір традиційним блогом від кореспондентів Центру журналістських розслідувань. Сьогодні це Микита Панасенко із черговою розвідкою використання коштів бюджетної програми на компенсацію майна, зруйнованого чи пошкодженого внаслідок збройної агресії Росії проти України. Будьте здорові та інформовані, а для цього підпишіться на наш канал в YouTube, аби не пропустити корисну достовірну інформацію та підтримати вільну кримську журналістику. Побачимось. Вітаю! Мене звати Микита Панасенко і це новий блог від Бюро судової інформації Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, чому діючий в Україні порядок відшкодування за зруйноване чи пошкоджене війною житло потребує змін та доопрацювань.
Я вот до сих пор в шоке, а то даже удивляюсь. Ну, как я остался живой. Меня кто-то, вот, знаешь, толкает, как раз прилетело вот сюда. Открываю дверь, смотрю, что здесь это валяется с окон. 22 травня близько 6 ранку в будинок 81-річного Василя Бурмістрова влучив снаряд 120-мм міномета. Дідусь якраз встав, щоб приготувати сніданок. Каже, що дивом залишився живий. Будинок, який знаходиться в селі Піски під Донецьком, має величезну діру в стелі та зруйновані стіни. Російські війська обстрілюють українські населені пункти, не думаючи про долю людей, які продовжують там жити. Журналіст Юрій Бутусов, який написав про цей випадок, запитує, хто тепер компенсує збитки і відновить будинок Василя Бурмістрова. Отже, з вересня 2020 року в Україні діє порядок отримання компенсації для людей, чий зруйнований чи пошкоджений будинок знаходиться на підконтрольній державі території. Центр журналістських розслідувань поцікавився в Міністерстві реінтеграції про те, як працює механізм відшкодування та скільки людей отримало компенсації минулого року та з початку нинішнього. Від жовтня і до кінця 2020 року, коли комісії почали обстежувати об'єкти, у міністерстві встигли затвердити виплати 74 людям, які є власниками 67 об'єктів нерухомості. Виплачено було 19 мільйонів 929 тисяч гривень, майже всі гроші, які були виділені минулого року на компенсації. У паспорті бюджетної програми було затверджено 20 мільйонів. Виходить, сума отриманих компенсацій становить близько 270 тисяч гривень на людину. Максимальна сума коштів, яку може отримати постраждалий власник нерухомості – 300 тисяч гривень. Який розмір виплати врешті буде призначений, залежить від рішення спеціальної комісії, яка перевіряє право людей на компенсацію. Усього до Мінреінтеграції минулого року надійшло 497 заяв на відшкодування. Комісія обстежила 328 об'єктів. На 169 об'єктів комісії не виїжджали, оскільки вони знаходяться в населених пунктах, куди їхати небезпечно. У відповіді на наш запит в міністерстві зазначають, що це населені пункти – села Шуми, Миронівський та Луганське, Лебединське, Опитне, Широкине, міста Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, село Піски. Усі вони знаходяться якраз біля чи на лінії розмежування. Серед людей, до чиїх будинків комісія не доїхала, у Мар'їнці знаходиться вщент зруйнований дім Наталії Клименко, інтереси якої представляє адвокат правозахисної групи «Січ» Ксенія Онищенко. У 2015 році внаслідок потужного артобстрілу будинок, де мешкала Наталя з чоловіком та 3 дітьми, був зруйнований. Внаслідок поранення загинула найменша дитина – 5-місячна Ліля. Перший недолік діючого порядку відшкодування за знищене чи пошкоджене війною житло – комісії, які мають обстежити об'єкт нерухомості, просто не виїжджають на місце. Адвокат Ксенія Онищенко говорить, що тут може мати місце зловживання з боку військово-цивільних адміністрацій. Там чітко зазначено в порядку, що дозвіл командування об'єднаних сил, на який вони все спекулюють, необхідний тільки тоді, коли є обмеження пересування на даній території. От ми, наприклад, по Мар'їнці зробили запит до командування ООС, чи є обмеження на даній території в денний час для населення. Вони нам надали письмову відповідь, що на даний час на території Мар'їнки немає обмежень для населення в пересуванні. Що це кажуть? Що тоді запитувати дозвіл командування ООС для обстеження житла, щоб скласти акт, не є обов'язковим. А військово-цивільна адміністрація зазначає, що вони зобов'язані кожного разу звертатися до командування ООС і отримувати дозвіл. Другий недолік діючого порядку відшкодування – сумнівна компетентність членів обстежувальних комісій. Об'єкт нерухомості може бути визнаний придатним для проживання, навіть якщо фактично жити в ньому вже неможливо. У постанові Кабміну номер 767, яка регулює механізм компенсації, не визначено критеріїв, які б визначали житло пошкодженим чи зруйнованим. Ця комісія, яка виїжджає на місце обстеження житла, вона не визначена чітко, хто це має, які це люди повинні обстежувати це житло. Там зазначено тільки можливо залучення спеціалістів з архітектурно-будівельної галузі, інших спеціалістів, там, які якимось чином пов'язані з будівництвом. По моїй клієнтці з Мар'їнки, її житло було визнане придатним для проживання лише тому, що до житла проведено світло. Але те, що там пошкоджені значною мірою несучі стіни і проживати небезпечно в даному будинку, його не можна відремонтувати, вони не взяли це до уваги.
Далі переходимо до третього недоліку діючого порядку відшкодування. Справа в тому, якщо людина виїхала з населеного пункту, в якому знаходиться об'єкт, що визнаний пошкодженим, то вона втрачає право на компенсацію. Тобто постраждала особа має продовжувати мешкати там, де існує постійна загроза обстрілів. Наприклад, якщо особа проживала в Мар'їнці, її житло було визнано пошкодженим, а не зруйнованим, але вона виїхала і стала переселенцем і проживає в Курахово, то вона втратила фактично право на отримання цієї допомоги. Дискримінаційна така ця норма, яка не дає можливості всім постраждалим, яке майно яких зруйновано або пошкоджено, отримати належну їм компенсацію. Адвокат Ксенія Онищенко додає, що людина, яка отримає гроші в рамках цього порядку, втрачає право і на інші пільги та відшкодування. У 2021 році Мінреінтеграції планує здійснити виплати мінімум 380 людям. Від початку року посадовці вже отримали 167 заяв на компенсації, здійснили 146 обстежень та призначили компенсації 110 постраждалим. На цей рік в бюджеті закладено виплати на 114 мільйонів гривень. Станом на 13 березня 28 мільйонів 297 тисяч вже відправлені людям. Але схоже, що нинішній механізм відшкодування потребує змін, адже він дозволяє військово-цивільним адміністраціям та комісіям з обстеження маніпулювати з висновками та доступом на об'єкти. Через це люди, які дійсно потребують допомоги держави, можуть її не отримати. Та й розмір виплат, який часто не досягає 300 тисяч, не здатен в повній мірі відшкодувати збитки. На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте нас підтримати, підписуйтесь на наш канал в YouTube та сторінку у Facebook, а також натискайте кнопку Donate на нашому сайті, якщо хочете підтримати нас фінансово. Побачимось!